Канцлер Ангела Меркель зустрілася з німецькими фермерами, які минулого тижня на тракторах приїхали до Берліна протестувати проти аграрної політики уряду. До чого домовилися і чому під час цієї зустрічі знову мітингували? Тетяна Лугунова з подробицями. Минулого тижня вони протестували у центрі Берліна. Сьогодні сидять за круглим столом в офісі канцлера. Ангела Меркель запросила на зустріч німецьких фермерів, щоб разом з ними обговорити новий розроблений урядом аграрний пакет, який не подобається працівникам сільськогосподарської галузі. Я розумію, що вам важко витримувати деякі політичні дискусії. Ви працюєте у сільському господарстві і краще за інших знаєте, що таке природа. Ви знаєте реалії і, можливо, інколи відчуваєте, що вашу працю недостатньо поважають. Ця зустріч насамперед прояв великої поваги до вашої важкої роботи. А ще спроба вмовити фермерів підтримати новий аграрний пакет, який зобов'язує їх дотримуватися у своїй роботі певних норм щодо захисту довкілля. Наприклад, забороняє використовувати гліфосат, гербіцид для боротьби з бур'янами. І цілий ряд добрив, включно із рідким гноєм. А ще передбачає перебудову приміщень для утримання тварин, щоб їм жилося вільніше і комфортніше. Сільське господарство – це системно важлива галузь. Ви потрібні нам для виробництва харчів. Але водночас без вас ми не зможемо зберегти довкілля і захистити клімат. Аграрії захищати довкілля не проти, але просять уряд включити у новий пакет і заходи, що врятують фермерів від збитків і дозволять залишатися конкурентно спроможними. Політики пообіцяли фермерам ще трохи попрацювати над новим аграрним пакетом і потім зустрітися знову для його обговорення. Тож найближчим часом аграрії у Німеччині не протестуватимуть. Чого не скажеш про захисників довкілля. Не йти на компроміси, а негайно реалізовувати аграрний пакет та інші програми із захисту клімату. Цього від Меркель сьогодні вимагали екоактивісти. Акцію протесту вони провели під стінами офісу канцлера саме тоді, коли Меркель зустрічалася з фермерами. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».